Друзі, всім вітання! Ми продовжуємо по станку, але насамперед хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати всім щастя, здоров'я, успіхів в роботі, в бізнесі, в домашніх всяких справах і взагалі, щоб все всіх було якнайкраще. У мене по станку виходить ситуація яка? В процесі зараз пришабрювання оцеї штукенції до тої штукенції. Ну, скажу вам так, затія якби не сильно проблематична, але якби кровушки попила. Це все рівно, що поєднати або зростити коня з коровою, скажімо так, щось десь на цьому рівні. Але що зробиш? Його треба домучити і, скажімо, і забути. Не зміг я знайти оригінальної оцеї запчастини, тому це для тих, хто не в курсі, і якщо хтось щось пропустив. Це не оригінальна запчастина від цього станка. Куплена, скажу чесно, навіть не знаю, від якогось схожого. Я її просто по розмірах підбирав і більш-менш вона якби була схожа на ту, що в оригіналі. Отут я це все перефрезерував, зараз я пришабрюю. Чому я говорю, що ще та затія. Але, в принципі, більш-менш вже щось виходить. І так, по цих моментах, що вже зроблено. Планував робити тут більше, вибирати і робити переходні пластини під підшипники, але від того я відмовився від того бутерброда і зробив просто маленькі місця на пів, ну вони якби накривають тільки пів підшипника. Я думаю, що цього вполне достатньо. Якби я не бачу сенсу. Спочатку я хотів зробити так, щоб та переходна пластина накрила повністю підшипник. Але потім, якби, чим більше роздумуючи на цю тему, вирішив цього не робити, тому що я рахую, що це лишнє. Ну, не знаю, якщо хтось вважає, що якби, зря і треба було робити, ну, пишіть в коментарях, поспілкуємося. Я думаю, що основна нагрузка зверху, тобто отут, от, а ця частина, грубо говоря, ці підшипники працюють як клин, вмісто клину. Ще хтось може спитати, а нафіга ж тоді типа, таку мощну рельсу і такі мощні підшипники ставити, бо того, що вони були. І все. Банально, вони були колись, років 5 тому назад купив був для другого проєкту, і так воно, якби вона, ця рельса з цими двома підшипниками і пролежала до тепер. Тому я її використовую. Бо більше, щоб колись мені на щось ще згодилося, оцих 70 чи скільки там, чи 80 сантиметрів цієї рельси, не знаю, це, ой, я не знаю, скільки ще часу пройде, ще років 5 буде лежати. Тому клина тут нема, тобто зробити його, якби, ну, нема як, тому що деталі, якби, не вистачає. Вона чуть менша, ніж оригінал. Тобто, їй не вистачає, щоб робити туди клини і так далі, і так далі. Тобто, роблю на рельсі. Це для тих, хто, якби, десь щось пропустив. І так, зараз дошабрю, вже якби дуже все почало вирисовуватися. Скажімо, виходимо на фінішну пряму, і мене це дуже радує. Так, дошабрю і будемо далі продовжувати. Далі буду пробувати приміряти ШВП-винт, монтувати от вже туди от внутрь. Гайка, де кріпиться от в цій зоні, теж треба буде вираховувати, вимірювати, ціляти. Ну, скажімо так, рухаємося. Далі буде.
так, друзі, для вас пару секунд, для мене майже день пішов. Багато ще часу зайняло підгонка оцеї штуки до направляєк. Що саме поїло нерви, це момент, коли зажимаєш, затягуєш болти, і оця якби, штука притягується до підшипників, то вона починає якби, хуже ходити. Відпускаєш, звісно, легше. І от я багато раз ставив, закручував, пробував її юзати, підшабрював знову. І, коротше, раз, наверное, з 15 точно. І це півдня я тільки займався, помимо всяких других справ, цією штукою. Ну, зараз вже, в принципі, нормально. Можу навіть зараз вас поставлю. Побачите. Бачите інерцію? Ну, звичайно, це не рельса. Я в смислі маю в виду, що якби така сама стояла зверху, то він, звичайно, би рухався якби за одного пальця. О, так, як то кажуть, на цих салазках воно так не працює. Треба прикласти зусилля. Але це зусилля вже зовсім інакше, коли, ну, в порівнянні з тим, коли я його тільки в процесі пришабрювання тягав. То, кажуть, земля і небо. І так, слава Богу, довів до нормального стану. Зараз при зажатих, от бачите, воно все рухається. Далі приєднав сам стіл. Чому приєднав? Тому що, як бачите, пази, стіл же ж теж не від цієї штуки. І вони не совпадають. Отут вверху просверлив по отвору і внизу вже якби попав на паз, але, звісно, прийшлося засверлитись по-живому. А от цей клин, який є на столі, там такий прямоугольний, то він зайшов у верхній паз і можна сказати, що ідеально став по відношенню до всього остального. Якраз міліметрів з 10 вище, ніж оця штука. Це хорошо, тому що тут буде защита робиться. Як ще точно я не знаю, але в будь-якому випадку буде захист, буде наподобі отакої гармошки. Ну, може не конкретно, це така більш примітивна, це я ще робив на зарі юності, як то кажуть. Тут постараюсь зробити щось більш цивільне. Але ідея така ж сама. Так, за стіл сказав, все якби поставив. Ага, кидав сюди на голову індикатор, якби катнув з цієї точки сюди, мене цікавило, наскільки вгадав рівень. Получається 1/10. Не буду чіпати. Ну, в смислі 1/10 він стоїть, якби, да, от сюди наклонений. Навіть, в принципі, хорошо, тому що емульсія буде стікати якби, в передню зону. Не буду чіпати нічого, вже якби закрутив, воно там все чітко прилягло. Коли вже буде станок готовий, фрезою зачищу місце конкретно по максимуму, скільки буде діставати площа його робоча. Зачищу, і щоб вже якби, на ту площу ставити заготовки або тіски, то вже якби, не столь важно. Так, рухаємося далі. І далі в мене по ходу все ж те, що я казав, він буду пробувати сюди думати, як влаштувати.
винт і от ще там от з маслом, подачею масла трошки накосячив. Хотів прогнати різьбу, тому що вона була не повністю на всій отвір, а отвір виходить в цю нішу. Я його хотів прогнати, щоб знизу закрутити гужон, заглушити. Тому що оцей отвір він тут заходить і потім йде, як то кажуть, вліво відносно, де ми стоїмо, і виходить от на направляюче по центру в цих от зонах. Там, може десь попадало в кадр. Я його хотів знизу заглушити, щоб коли буде йти подача масла, щоб не текла туди, бо мені на низ, виходить, вже не треба. Тут рельси, на них я не буду подавати. І зламав. Зламав, і там ніяк його не міг викрутити, прийшлось заляти бокситкою. Взагалі якби заглушив естественним путем. Збоку просверлив другий, все якби чітко, але тепер виходить, що дуже близько до корпуса. Треба буде думати, як зробити так акуратно, щоб не черкало корпусину. Ну, скажімо, що зробиш. Ну все, в принципі, зараз буду думати по винту. Якщо щось накумекаю, то включусь, покажу. Так, давайте разом посчитаємо і подивимося, щоб ви були в курсі справ. І так, в мене є два винта. Вони абсолютно однакові, були куплені разом. Не знаю, від якого це станка. 89-го року випуску. Значить так, і длину робочої зони він має 320 мм. Цей винт. В принципі, що один, що другий. І того в мене хід стола буде по осі X 320 мм і по осі Y теж 320 мм. Грубо говоря, робоче поле буде 300 на 300. З чого я починаю? Вірніше, з чого я почну вираховувати, де мені закріпити гайку. Виставивши стіл посередині, по боках у нас лишається 120 і 120 мм. Зараз стіл стоїть посередині. Так як в нас винта є 320 мм робочого ходу, от вони у нас, 320 мм. От ділим стіл має 50 мм пополам 25 500 мм пополам 250 мм, 25 см. Це у нас є центр. І від центра беремо в одну сторону 160 мм і в другу сторону 160 мм. Значить так, щоб гайку не переганяти на винтове в цю сторону, вона вже якби є тут на краю, значить ми стіл передвинемо вправо. Якщо в нас тут 12 сантиметрів, додаємо 16 сантиметрів, це що у нас від центра, це вийде 28 сантиметрів. 280 мм у нас має бути розмір з краю направляючої до стола. Так, здвинули. Заміряємо. Значить так, 260. Ще трошечки. От, рівно 280 мм. Це крайня права точка стола. Трошечки, от бачите, якраз як все хорошо співпало. Так я буду і орієнтуватися по краю рельси. Я буду всі робити якби відсчоти з цієї точки. Край рельси, край оцієї штуки. Це буде крайня права точка.
Соответственно, ми повинні встановити, навіть отак от візьмемо, щоб було більш наглядно. Отак. Якщо ми це місце все залишимо під підшипники, під гайки, які будуть тут фіксувати винт, то гайка повинна бути приєднана до цієї деталі приблизно от в цій зоні. От з неї я буду вже зараз вищитувати місце, де буде робитися кріпеж. От так от. Ця сторона винта в мене не буде задіяна. У смислі закріплена. Буде кріпитися тільки в передній частині. Теж двома підшипниками. Один підшипник з одної сторони, оцеї втулки, другий з другої. Все, якби щось трошки підготовлю, покажу далі. Так, схематично собі замалював. Зараз ще розміри проставлю, щоб нічого не забути. В принципі, тут якби і точити особо нема що, але буває, що краще, коли воно замальовано. І так, я тут поставив, виходить, звідси буде стояти один упорний. Всередині там у нас розмір, ось він. Він взагалі-то на 45, був на ринку. Думав знайти підшипник 25х45, нема таких в житті, в природі. Знайшов 25х42. Оцих 45, цих 3 мм по півтора, втулочку по 1,5 мм на сторону зроблю з цієї. Я її витягну звідси. Там багато не треба, там розточу, відріжу, якраз щоб підшипник цей сів, от бачите, як воно виходить. Ставлю його тільки для того, щоб сцентрувати вал відносно отвору, щоб він якби вже стояв по центру. Можна було, в принципі, без нього, але туди були б деякі нюанси. Тому що з цієї сторони підшипник впирається тільки в корпус, він взагалі якби не центрується, а з цієї сторони тут отвір на 40, чекайте, щоб вам не збрехати, підшипник у нас на 52, а отвір на 55, якщо я не ошибаюсь. Все вірно, 55. Тобто там такий конструктив. Соответственно, ні цей, ні оцей центрувати не може, тому якби був куплений такий простенький підшипничок для центровки. Все після того, як ми вийдемо з корпуса, буде стояти цей підшипник. Тут теж цю втулочку розточу. Ось вона. Це теж звідси. Вона тут стояла. Після нього піде зірочка. Чому знов зірочка? Бо я казав, що буде зірочка, цепна передача тільки там, а тут вже будуть ремінні. Передумав, перерішав. Чому? Тому що тут, коли стіл буде виїжджати над оцею зоною, то він буде стягувати сюди масляні каплі. Тобто і масло, тому що масло буде подаватися постійно. Тобто вірогідність присутня така, що масло буде постійно попадати, а ремень, де він там, я вже їх склав, буде в маслі, тобто він довго не попрацює. Тому вирішив тут теж зробити цепкову передачу. Теж купив зірочку. Ця у мене була ще зі старих. Невеличке передаточне. Тобто, виходить, тут маленька на 13 зубів, більше на 17 зубів. Тобто, такий собі ще для, як допомога. Все, зараз швидко це все проточу, зберу і покажу.
Так, з цієї ж втулки, яка була в цім гнізді, виточив отаку втулку. У ній буде сидіти підшипник. Не робив сильно плотно, тому що сама вона в цей корпус заходить дуже плотно. Соответственно, я її зараз буду туди запресовувати. І я думаю, що воно ще трішечки зіжме, що потім ще сам підшипник буде, та що ж такое, тяжко туди вставити. Так що зараз запресую туди цю втулочку, і вона вже там буде на постійній основі. Будемо збирати далі. Так, зайшло все суперово. Бачите, як виглядає. Підшипник зайшов якби відносно. Трошки якби сильно надавити, рухається. Ну, в принципі, я якби рахую, що вгадав посадку. Ну, сильно не хотів робити. Все чітко. Так, зараз пробую закладати винт і будемо рухатися далі. Так, ребята, підзібрав. Все вийшло, все зійшлось. Ну, звичайно, це ще поки що сирий варіант. Чому сирий? Тому що вмісто одної оцеї гайки буде дві, щоб контрагаяти, щоб вона якби виставити зазор і законтрагаяти. І там ще треба підчистити чуть-чуть, бо бачив там від станіни заусня, її треба убрати. Ну так, в принципі, все працює, от, все рухається. Виставлю приблизно від підшипника, оце крайнє положення, виставлю десь, я знаю, міліметра 2-3 лишу. І буду вищитувати оцей товщину пластини переходної, яку треба буде сюди зробити. І потім вже буду знімати, коли це все попідраховую. Сюди ще пластину для мотора буду знімати, щоб вифрезерувати місце. Тому що сверлити через оці, вони тут все рівно не задіяні, я так думаю. А може не буду вифрезеровувати, просто висверлю місця. Це вже якби подивлюся по ходу справи. Так, погнали.
Так, і висчитав товщину пластини, яку треба. Так. Чекайте, бо не так взяв. 10,5. Вийшло 15 мм. Треба пластинку зробити. Візьму з 16-ки. Я думаю, що там хватить на шліфовку зачистити. 16-ки вріжу і віддам на шліфовку. Буде якраз. Так, зараз ще сюди втулочку зроблю підзірку. І можна вже буде цепок вищитати, зробити длину. От Новий рік. Дощ валить повним ходом. Якщо так піде до ранку, то нічого не лишиться. У мене догоряють ці дровішки. Зараз ще трошки буду ставити якогось м'яса, пожарю і додому на Новий рік празднувати. Хватить тої роботи. Роботу всю не переробиш. І, як то кажуть, вона завжди була, є і буде. Зараз вам ще покажу, що в ітогі. А що в ітогі? В ітогі я вирішив втулку не точити. Виміряв цей цепок без втулки, вже точити буду після Нового року вже. Там треба різця зробити маленького, у мене сколовся. Коротше, там ціла процедура. От. І різця робити, і вже, як то кажуть, праздничне настроєння, вже неохота зараз гратися з цією мілюзгою. Тут втулочку, тут навіть не так ще різця треба робити, тут ще треба зробити оправочку, щоб бо кулачками такі зірочки зажати нереально. Тобто, тим більше, що тут вроді 13 зубів, воно ще й не попадає. Ну, в будь-якому випадку ризикувати і зажимати конкретно за якийсь зубчик не стоїть. Треба зробити оправочку, щоб розрізну, щоб зажимати за всі зуби. І тоді розточити десь приблизно до початку отворів. І всередину зробити втулку. Нормально. Зі шпонкою, все як положено. Ну а так от, так воно буде. О, бачите. Натяжка відрегулюється, все як положено. До речі, в попередньому відосі там на обложці ж було, я ж сюди вже теж зробив. Якби цей цепок, двигун. Лишиться тоді ще наверх. Не знаю, наверх. Чи теж буду робити на цепку, чи лишу на цьому. Чи зроблю все ж таки на ремені передачі. Теж таке. Опять же, подивлюсь по конструктиву. Так, ладно. На цьому ще раз вітаю всіх з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, все, щоб цей тигр приніс всім тільки позитив і радість. Все, всім пока.